Вітаю! Це актуальне інтерв'ю. Мене звати Андрій Нікітін. Ми знаходимось біля місця ймовірного поховання першого почесного громадянина Катеринослава Олександра Поля. З нами начальник Дніпровської експедиції охоронної археологічної служби Дмитро Тесленко. Дмитро Леонідович, я радий, що ви приймаєте нас тут. Власне, Севастопольський парк, де ми знаходимося. Історія цього місця, що тут цікавого, чим взагалі цікаве це місце для історії Дніпра? Для історії Дніпра це місце цікаве в першу чергу тим, що тут була побудована церква Святого Лазаря, і дуже довгий час це місце використовувалося як цвинтар, міський цвинтар. Починалося використання і експлуатація цього місця як цвинтаря після подій Кримської війни. Це середина 19 століття. Так, це середина 19 століття, 1853-1855 роки, Кримська війна. Тодішній Катеринослав був тиловим містом, куди переправляли поранених під час оборони, зокрема оборони Севастополя. Тут їх лікували в шпиталі, і після цього тих, кого неможливо було врятувати, їх почали ховати саме в цьому місці. Тут частина Севастопольського парку – це військовий цвинтар. Далі була побудована в 1860-ті роки, була побудована церква Святого Лазаря. Ну, от, власне, ми її фундамент зараз бачимо. Ми бачимо її зараз фундамент. До речі, ми бачимо фундамент саме тієї частини цієї церкви, яка була побудована в 60-ті роки. Да. Але згодом звичайної Кладбищенської церкви, зі звичайного цвинтаря, це місце перетворилося на місце поховання звичайних громадян, а потім і видатних громадян міста Дніпра. В 1894 році за кошти царської родини вона була добудована, ця церква. Зокрема, було створено головну частину, вхід абсолютно в стилі Олександра III. З цього моменту вже церква використовується насамперед як місце, навколо якого ховали видатних громадян міста. Ну, хто це? Можемо назвати прізвища? Давайте, окрім Олександра Поля. Ну, давайте, можливо, зокрема, зосередимося на Олександрові Полі. Існує кілька точок зору стосовно поховання першого, як ви сказали, почесного громадянина міста. За деякими джерелами говориться, що він, його могила знаходиться поруч з церквою, за деякими джерелами, що вона знаходиться всередині церкви. Якщо поєднати ці джерела, ми можемо припускати, що могила Поля потрапила до всередину церкви після її добудови, наприклад. Ну, це як версія. Ну, це як версія, да. Це як робоча гіпотеза наша. Так, да, ну, окрім Олександра Поля, ну, окрім Олександра, ви тут трохи не за адресою це питання, тому що у нас існує досить потужна підтримка з боку міських істориків. Валентини Лазини, Максима Кавуна, Ігоря Качергіна, які предметно займаються цією історією. Якщо вже ми знов-таки зосереджуємося на імені Поля, то за даними метричних книг, то тут похована його дружина. Стосовно самого Олександра Поля, тобто, наскільки я знаю, він помер у 1890 році, власне, і тоді був, ймовірно, десь тут похований. Ймовірно, десь тут похований, так. На сьогодні ми маємо кілька вже точно встановлених місць поховань. І, напевне, тут поховали настоятелів храму, тобто духовних осіб. І їх мали ховати в безпосередній близькості до самої церкви. Ну, так, як це є, скажімо, біля Троїцького собору, біля інших. Ну, як завжди, так, це, да, за традицією. Ми припускаємо, що оскільки їх було четверо, знов-таки, за даними наших чиновних істориків, їх було четверо настоятелів, то вони поховані були зі східного, з південного боку. Це співставляється, в принципі, з нашими фотоматеріалами, які ми маємо. Поховання йдуть навколо церкви суцільно. Ви можете спостерігати одразу за нами залишки паперті, через яку заносили всередину
покійників і там відспівували. І одразу праворуч від паперті є поховання. Поховання більш рані, пізніші, які їх прорізали. Тому ну, це все ж таки цвинтар, і ми маємо з цим справу. Дмитро Леонідович, таке питання. От ми трохи так поговорили про історію створення церкви, коли тут з'явився безпосередньо цвинтар. А яка подальша історія, коли, власне, церква була зруйнована? Чи вірно я розумію, що це було за часи більшовиків? І коли закрили кладовище? Звичайно, церква була зруйнована за часів більшовиків. Але залишки церкви, стіни стояли ще під час Другої світової війни. Звичайно, що церква вже не використовувалася за своїм прямим призначенням, вона була зруйнована частково. Але стіни на досить велику висоту стояли ще, на значну висоту. В 49-му році все це було закрито. І кладовище? І кладовище, все це було закрито. І поступово, до речі, тут не було дерев, за даними аерофотозйомки 41-го року, яку нам запропонував пан Костюк, і яку аерофотозйомку, яку він у соціальних мережах демонструє. То було дивно, що на цьому місці не було зовсім дерев. Тим не менше, за даними Другої світової війни, за фотоматеріалами, аерофотозйомкою, церква ще стояла. Остаточна її руйнація пов'язана з створенням монументу героям Севастополя. До того моменту цвинтар почав заростати чагарником і перетворився на пустир, а в центрі міста це абсолютно неприпустима річ. Тому було створено пам'ятник героям Севастополя. І парк отримав назву Севастопольського. Церква була зруйнована під час будівництва, але оскільки спорудження цього монументу і руйнація церкви відбувалася, грубо кажучи, за парканом, тому що територія була чеплена бійцями, туди заїхала техніка, і руїни церкви зсунули в бік. Він огорнула курган, який перед нами, не за нами, а перед нами. І тут ми маємо справу з аберацією пам'яті, коли місцеві мешканці, що живуть навколо, пам'ятають приблизно, де стояла церква. Присутні при виконанні цих робіт вони бути не могли. Тому відклалося в пам'яті, що церква знаходиться під курганом, під цим рукотворним насипом. І це, звичайно, перейшло вже в розряд міських легенд, міських мітів. Дмитро Леонідович, таке питання. От все-таки в контексті Лазарівської церкви у ЗМІ, у соцмережах в першу чергу згадують прізвище Олександра Поля. Зокрема, останні декілька місяців так відбувається. От ваше ставлення до цього як науковця, як до начальника експедиції, яка займається безпосередньо розкопками? Ну, постать Олександра Поля знакова. От, якщо вже бути відвертим, то з постаттю Олександра Поля пов'язано те, що мій батько родом з Любомирівки, де знаходиться будинок Поля і де його маєтність. Тобто така цікава ситуація, да? Що якось такі зв'язки між людьми, вони все ж таки існують. Постать Поля безпосередньо, ну, безперечно, це дуже знакова постать для нашого міста. Тема Поля, вона ще не досліджена повністю. Напевно, ще немає повного усвідомлення в тому, що яка заслуга Поля. Я думаю, що будуть вскриватися додаткові факти з його життя, з його діяльності, які були знаковими для розвитку нашого міста. Тому, якщо нам вдасться знайти його поховання, це буде, я думаю, це важливо для міста. Тому що, на відміну від європейського досвіду, у нас цвинтарі руйнуються, руйнувалися впродовж довгого часу. В Німеччині, наприклад, досі обнесені і існують, вже не функціонують, але вже, існують як місця пам'яті, це цвинтарі 17-го, 18-го століття. Люди дбають про своїх, про свою історію вперше. 300-400 років. 300-400 років, ну, якщо ви їдете, наприклад, автобусом в Бон, то там зупинка називається Старе кладовище. Виходите з автобусу, потрапляєте на Старе кладовище, де 18 століття, 17 століття, надгробки, все дуже ухожено. Взагалі, відношенням до своїх попередників визначається дуже багато в житті людей. Да, ну, на жаль, у нас з історичною пам'яттю. Маємо те, що маємо, да? Маємо те, що маємо, але це ми можемо цю ситуацію виправити.
хоча б частково, і тому я думаю, що тут нема нічого такого неправильного. Навпаки, якщо зробити пантеон, увічнити не лише ім'я Поля, а інших видатних людей, які мешкали в місті, зробили багато для міста, то це лише позитивний момент. Дмитро Леонідович, я пропоную повернутися трохи назад стосовно нашої розмови. Можете більш докладно розповісти, як було віднайдене місце знаходження Лазарівської церкви, от яку ми бачимо, залишки якої зараз? Для цього ми восени минулого року провели археологічні розвідки на місці найбільш ймовірного розташування фундаменту цієї церкви. Ми виявили цей фундамент. Ми визначили орієнтацію самої церкви стосовно сторін світу. І тому вже цього року ми приступили, знаючи, де знаходиться цей фундамент. І зараз ми його досліджуємо, розкриваємо повністю і розкриваємо простір навколо цього фундаменту, фіксуючи всі конструктивні елементи цієї споруди і фіксуючи, звичайно, що склепи, могили, які існували в 19-му, на початку 20-го століття. Так, ну, в продовження цієї теми, от безпосередньо на сьогодні, що вже вдалося віднайти? По-перше, сам фундамент церкви, причому першої церкви, старої церкви, будемо її так називати, по всьому його периметру. Вийшли на вівтарну частину, ми знайшли вхід, боковий вхід до церкви, а саме паперть, через який заносили небіжчиків, там відспівували, потім вносили. Нарешті зараз ми виходимо на ту частину, яка була добудована в 1894 році. Нами встановлені деталі відмостки навколо церкви. І в цій вимості навколо церкви були потім поховані, судячи з усього, особи духовного рангу. Крім того, ми спостерігаємо за деталями фундаменту. Чому? Тому що церква стояла на схилі. Та частина, яка найбільш нижча частина церкви, має більш потужний фундамент, це зрозуміло. Ну і маємо кілька знахідок досить цікавих, які, звичайно, що нами обробляються і дають нам уяву про церковне життя тих часів. Крім того, нами зафіксовані деталі підлоги. В такому розчині досить потужному, і підлога була кам'яна, заполірована з плит. Ну, а далі будемо дивитися, що нам вдасться з'ясувати, що зберіглося. Тому що всі розуміють, що впродовж досить довгого часу цвинтар руйнувався. Частини церкви, конструктивні частини, цегла розбиралася місцевими мешканцями для власних потреб. Окрім того, були відвертими і грабіжники, які не цуралися залізти в поховання і там пошукати. Дмитро Леонідович, от питання стосується того, що обговорюють у медіа, знову ж таки, що віднайдення могили Олександра Поля – це головна мета вашої експедиції. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, з точки зору наших договірних зобов'язань, наше технічне завдання входить в першу чергу дослідження фундаменту Лазарівської церкви і площі навколо нього. Зрозуміло, що при виконанні цього технічного завдання нам потраплять в межі нашого гороскопу і певна кількість могил, поховань. Якщо ми знайдемо могилу Поля, ну, це таке завдання теж перед нами стоїть, але воно вже таке від душі йде. Якщо ми знайдемо могилу Поля, це буде, ще раз кажу, це буде прорив, це буде дуже приємно і здорово. Так, а наскільки взагалі важко вести розкопки археологічні у межах обласного центру? Чи багато потрібно дозволів? Чи можливо їх вести лише завдяки протекції міської влади? Як це? Ну, давайте ми почнемо з того, що ми вже не перший рік працюємо в Дніпрі і співпрацюємо з міською владою. Я вже говорив і ще раз скажу, що нам дуже приємно працювати, коли міська влада є замовником. Чому? Тому що практично в усіх випадках, абсолютно в усіх випадках, розкопки не завершуються по закінченні польових робіт. Да. Розкопки завершилися, але ті пам'ятки, які ми відкрили, вони мають
певне майбутнє. Вони можуть бути підвержені музеїфікації. Вони деякі об'єкти ми законсервували, зокрема на Богородицькій фортеці. В абсолютно всіх інших випадках, коли ми працюємо в зоні новобудов, ми змушені працювати під знесення пам'ятки. По завершенні археологічних розкопок пам'ятка припиняє своє існування. Вона залишається існувати лише в звітній документації, в фотографіях, в кресленнях, в описах, в публікаціях. І все, більше її не існує. В даному випадку, коли ми співпрацюємо з міською владою, кожну пам'ятку чекає майбутнє. Або у вигляді пантеону, або я вірю в те, що на Богородицькій фортеці будуть відновлені житла старої Самари. Відновлені, музеїфіковані, реконструйовані певним чином. Так, селище Шевченка в межах міста. Да, це селище Шевченка в межах міста. Чому складність проведення досліджень в місті? В першу чергу, це вплив антропогенного фактору. До речі, часто до вас от заходять на розкопи прості люди, чи як це? Антропогенний фактор, власне. Що таке антропогенний фактор? Вплив антропогенного фактору, що тут на місці цієї церкви перші 20 сантиметрів – це шар корок від пляшок, бо це було місце розпиття відповідних напоїв. Відповідних напоїв – місце відпочинку громадян. Вони теж нам дають інформацію, досить цікаво, тому що корки представляють лікеро-горілчану промисловість радянської України, починаючи від Львова і закінчуючи Донецьком. Тобто ви радянські навіть знаходите? Ну, це в радянські часи тут люди полюбляли відпочивати на свіжому повітрі. І там теж матеріал дає. З точки зору археології це теж матеріал. І як це, якщо ми формально підходимо до археологічних показників, то це вже культурний шар називається, просто іншої культури. Це і дуже часто ми спостерігаємо наявність ям, заповнених побутовим сміттям. Це, ну, вигрібні ями, до речі, для археологів теж таке, да. Ну да, коли це стосується вигрібної ями, наприклад, там 3-го тисячоліття до нашої ери, це одна справа. Коли цій вигрібній ямі 20 років і вона забита флаконами від одеколону, наприклад. Це вже... Ні, такого не було, бо туалет тут є. І... Другий фактор складності в місті, особливо в парку, це величезна кількість небайдужих людей, які приходять, і ми їм розповідаємо це все. Ми розповідаємо історію церкви, історію парку, розповідаємо про Олександра Поля. Розповідаємо взагалі про особливості археологічних робіт, і дуже багато людей вже хочуть себе, скажімо так, пробувати на волонтерському цьому поприщі. От ми поки що цього не можемо дозволити, оскільки ще скасували карантинні заходи. Але в перспективі, якщо це буде можливо, ми готові запропонувати певну таку археологічну волонтерську школу таку для бажаючих. До речі, Дмитро Леонідович, вже, мабуть, фіналізуючи, наскільки археологія є романтичною професією? До вас хочуть долучитись волонтери? Це як? Їм буде просто працювати? Ну, головне – бажання. Головне – бажання. Головне – бажання. Простої роботи не буває такої. Але тут що людей долучає до археології, що їх цікавить в археології? Можливість, попри досить важку працю, доторкнутися до історії. Власноруч знайти артефакт минулого. Можливо, той артефакт, яким користувалися в ті часи, коли, наприклад, створювалася церква. До речі, ми знайшли частини засову церкви, там досить така конструкція від дверей церковних. Це така потужна металева конструкція, і навіть ми вже багато працюємо в археології, не один десяток років з нашими колегами. Все одно навіть така знахідка, вона так вражає. Вона, навіть досвідченого археолога подібні знахідки, вони викликають такий душевний такий спалах.
Ну, а якщо людина, яка цікавиться історією рідного міста, але ніколи не брала участь в подібних заходах, її знайти не дещо подібне, це дуже приємно. Це дуже приємно доторкнутися до минулого. Що ж, Дмитро Леонідович, бажаю успіху у вашій роботі. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником Дніпровської експедиції охоронно-археологічної служби України Дмитром Тисленко. На все добре.